Три причини, чому учасники УБД не можуть отримати грант. Перша причина – це ваше посвідчення учасника бойових дій не зареєстроване в загальному реєстрі, де його можна зареєструвати через Дію. Друге – це ваша кредитна історія. Як її перевірити? Ми можемо вам скинути на ваш телефон ссылку на телеграм-чат, де ви можете зайти і перевірити вашу кредитну історію. І третє – це ваш податковий борг. Як його перевірити, чи є у вас податковий борг? Ви заходите в свій особистий податковий кабінет і перевіряєте. Навіть якщо ви не вели бізнес раніше, ваш податковий борг може з'явитися або це несплата податку на землю, або несплата податку на нерухомість. Тож для цього треба все це перевірити. Якщо ви все перевірите і всі три питання у вас вирішені, ви можете звернутися до нас, і ми разом з вами зможемо підготувати документи, розробити бізнес-план і отримати грант від 250 до 1 000 000 гривень.